Привіт усім! Давайте поговоримо про війну. Війна в Україні це випадковість чи закономірність. Коли люди відвертаються від Бога, від духовних цінностей і Божої волі, світ, на який вони покладаються і бояться втратити, починає руйнуватися. Результати цього вони поринули в стан депресії та зневіри. Оскільки щодня споживали негативну інформацію, новини, різних блогерів, Ісус Христос прийшов для того, щоб людина мала життя і мала з надлишком, щоб вона жила в любові у світі Божому. Життя нам дане, щоб пізнавати Бога. Ісус каже: прийдіть до мене всі трудящі і обтяжені, я заспокою душі ваші. Він для цього і прийшов. Якщо ви прагнете пізнавати майбутнє, запрошуємо вас на канали Місяць Слова Боже до світла Божого, де ви зможете прийти до Ісуса Христа. Його ім'я, Слово Боже, Він дасть вам відповідь на всі ваші питання. Ставте ключ, щоб разом вивчати Слово Боже. Амінь. Хай Господь охороняє вас всіх ім'я Ісуса Христа.